Змагаються прикордонники у футбольному турнірі пам'яті першого командувача прикордонних військ генерала армії України Валерія Губенка взяли участь 6 команд. Такий захід проводили вперше, але збираються зробити його щорічним. Докладніше про матчі розкажуть наші журналісти. Хоч поєднувати військову службу і футбол непросто, але прикордонникам це вдається. Завжди шукаємо час, у нас є і заняття планові, спортивно-масова робота. Вдається. Свій рівень підготовки, 5 збірних команд регіональних управлінь та команда Національної академії Держприкордонслужби України доводили у Винниках на стадіоні імені Богдана Маркевича. Сюди їх, своїх добрих друзів, запросив Мирон Богданович. Я радий, що він проходить у нас на стадіоні. І хлопці мають можливість поспілкуватися, пограти в футбол в першу чергу, побачити один одного. Ну і, звичайно, я так думаю, що буде серйозний турнір, тому що вже по першій грі видно. І справді вже з першого матчу між Західним та Азово-Чорноморським регіональними управліннями було зрозуміло – кожна команда приїхала за перемогою. Господарям поля до перерви вдалося тричі розписатися у воротах суперників. За них тут палко вболівали як діти. Вони дуже класні, вони швидкіші, ніж зелені. Так і дорослі. Західне регіональне управління – кращі самі нас футболісти, ігроки і наша сама спортивна команда. Азов-Чорноморське регіональне управління складається із 2 загонів та безлічі відділів. Тому військові рідко збираються разом на тренуваннях. Це було помітно і по грі. Після першого тайму гості поступалися 3-0. Якби ми проходили військову службу в одному загоні, то питань нема. Команда була б набагато більш тренована. Зараз буде супертактика – виграти, догнати і потім перегнати ще суперника. Звісно, я шуткую, але будемо намагатися. Ще в нас 35 хвилин є, тому опускати руки взагалі не будемо. А от команді Західного регіонального управління пощастило більше. Вони тренуються щосуботи і беруть участь у чемпіонаті України з футболу серед учасників АТО. Це емоції, це адреналін, це і реабілітація в тому числі, це зняття напруженості, тому що футбол, вони живуть цим святом. Пильнує за діями своєї команди капітан Володимир Авраменко. Хорош, пацани, не розслабляємося. Команда готувалася, морально ми налаштовувалися. В Західному регіональному управлінні підібрали найкращих, на мою думку, футболістів. І вони таки доводяться на полі. 6-1 – перемога у першому матчі. Ми сьогодні культивуємо, нарощуємо спорт, збільшуємо кількість часів, в тому числі в наших навчальних центрах, в академії. Оскільки в здоровому тілі, здоровий дух, прикордонники повинні бути сильні. Поки прикордонники грали у футбол, у їхніх юних вболівальників була інша розвага. Я бачив сьогодні собаки, які шукають наркотики. Мені найбільше сподобався гранатомет. Дав би Бог, аби вони лише так, в таких святкових умовах бачили цю зброю, лише на покази. Вони все то з ігор в них взято, вони там думають, що це там базуки різні. Ну, насправді продемонстрували їм, як воно є. Кубок пам'яті першого командувача прикордонних військ генерала армії України Валерія Губенка триватиме до 12 вересня. Тоді і відбудуться головні поєдинки, на яких визначать володаря трофею. Алла Васьковська, Роман Бучко, «Правда тут».